Всім привіт! Головний атрибут моєго міста, міста Миколаєва, це ось така приспособа, це добування питної води. Це називається тачка двоколісна, або тачка кравчучка, або, як кажуть за кордоном, тролі. Оце моя тролі з ящичком. Така приспособа. Квітне Вікторія Регіна. Маленькі квіточки, але ж все таки є. Ось. Перемога не за горами, друзі. Цей мій пес вирішив зі мною познімати відео. Розквітла моя котлейка, розова мечта, или фантазія, pink fantasy, якщо по-англійськи. Це звичайна котлея без назви. Я її пересадила до того, як вона розквітла. Я ще не бачила там бутончиків. Пересадила, бо мені не сподобалось, як вона себе почуває. Ось. Ну і пересадила в більш горшочок. Всі корінці старі підрізала навпіл. Виявився там моховий стаканчик під самою різомою, під самою попою, який був мокрий. Тому вона і погано себе почувалася. Ось, ну і вона була у такому горшечку, ось такому, можна порівняти, да? І вилізла з горшечка. Ось така гарна котлейка квітне. Ну і там всі мої котлейки ростуть. У всіх є нові рости. Ось нові рости. Все, новий рост. Ось новий рост. Ось новий рост із чохлом, я так розумію. Так, у всіх є і корінці, і рости. В общем, стараюся їм давати води досталь. Ну, все ж таки, звісно, як вдається. Самі бачили, скільки води можна привезти за одну ходку. Ось. Ну, от. Отцвівся дендрик мій фармері Пінк. Швидко дуже отцвівся. Так, ну, але хібіки вона повипускав квітконосів. Ось квітконосик. Раз. І там їх повним-повно. Примітила, що вони випускають квітконоси. Ось.
зі старих бульб, ті, що квітли в прошлому році. Не хоче. О, видно. Не знаю, може так і треба, повинно бути, але він в мене другий рік вже, перший рік був. Він цвів якраз у тому році, от так само зав'язалися бутони, і квіт він у серпні місяці. Спочатку серпня і аж місяців 6, мабуть. Цидіума група мене теж радує. Все, який квітконос гарний. Бачите? Це анцидіум. Так, зараз гляну. Орхідея Калманара White Lip. Біленька з такими крапушками. Дуже гарна. А це мій Одонтоглосум. Я знайшла його назву. Назва у нього Five Star. Він у мене самий перший з'явився із анцидіумної групи. Ось у нього два квітконоси. В тому році він також десь з серпня, ну, у цьому щось раніше він випустив квітконоси. Ну, значить, почне раніше квітнути. Так, ось це у мене від слізняків. Жовта така. Гранулки, синенькі гранулки. Кстаті, до речі, хочу сказати, що дуже, ось, можна бачити слизняк, і він дохлий. Дохлий, все. Воно здохло, наїлося і здохло. Також швидко, скоренько памфалікам пробіжусь. В мене є дві проблеми. Це оця орхідейка така гарна. Чіаєнлін. Пропала. Поставила водичку. Ось так. У мене їх було дві. Одна пропала у червні, друга пропадає зараз. І зробити нічого не можна. Нічого на них немає. Було у моху. Пропадають ось корінці. Пропали. І все. Також пропадають от траспіси. Навіть не знаю, у чому, всі були на вулиці, хоча квітконоси продовжують рости, а ось листя ось таке. І корінці одразу всі пропали. Ось такі у мене новини. Це Sexy Pink розквіт. Гарний. Дуже гарний подарунок був колись. Він у мене пропустив один рік, не квіт. Пропала вся коренева. І тому нарощували йому заново. Так, це Green Batman. У нас квітконосі продовжив ростити, а це старий. Ще квітне. Ось. Як він міняє колір, старі він світліші, а нові він які яскравенькі. Так, це у мене дикий кіт подарунковий, це кімоно,
кимоно, кимоношка, три цветочка. Вот. Цей гарненький. В тому році покупала десь у червні в муху. Ось цей вже відцвітає. Біленький ще тримає. Цей жовтенький доростив квітконос. Це такий же, як і ото, тільки губка тут біленька. А ось тут красненька, бурякова. Ну, ось і все, всі в мене такі новини. Хочеться трохи сказати про наших людей у місті. Багато розвелося предателей, багато здають позиції, працюють на рашистів, але їх викривають. Сподіваюся, їх і далі будуть викривати. Дуже хочеться вже нашої перемоги. Вже чекаю. Чекаю. Ну, сподіваюся, на День Незалежності вже буде. Ось такі в мене квіти. Гарні. Всім дякую за увагу. Ждемо з нетерпінням перемоги. Слава Україні! Всім пока!